Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. На початку розмови відразу нагадую, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Рівне Лайв», щоб не пропускати наших цікавих ефірів. І сьогодні ми будемо говорити про такий цікавий проєкт, який є частиною великого міжнародного проєкту, а саме «Via Regia Ukraine». І про нього нам розкажуть наші співрозмовники. Андрій Герасимчук, науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника міста Дубно, також операційний менеджер проєкту «Via Regia Ukraine», культурний та туристичний маршрут Ради в Європі в Україні. І Микола Манзюк, менеджер проєкту «Via Regia Ukraine», повторюсь, культурний та туристичний маршрут Ради Європи в Україні. Ось така велика назва проєкту. І також пан Микола, завідувач відділу туризму, менеджменту та інвестицій Державного історико-культурного заповідника міста Дубно. Такий у нас великий вийшов вступ. І тепер, будь ласка, трішки розкажіть про проєкт. Я знаю, що вже не вперше ми з вами спілкуємось, і ви ту велику роботу, яку розпочали, ви продовжуєте її втілювати в життя, робите це поетапно. Сьогодні під час нашої розмови, зауважу, на нашому екрані буде транслюватися відеопродукт, який став результатом частини проєкту, реалізованого минулоріч. Зараз ви розкажете більше, що це буде. Ось хто не бачив, його можна знайти, я думаю, на вашій сторінці і в Ютубі, і подивитися під час нашої розмови. І розкажіть, будь ласка, панове, з чим прийшли сьогодні і що реалізуєте цього року? Цього року в нас стартує, як ви сказали, друга частина, наступний етап реалізації минулорічного проєкту «Via Regia». І, власне, цьогоріч так само УКФ нас підтримує. І, власне, партнери, ви можете бачити, що є USAID – конкурентно-спроможна економіка, і DART – Державне агентство з розвитку туризму. Цьогоріч планується вже конкретний продукт – культурно-туристичний маршрут. Минулого року ми значну увагу приділили саме створенню об'єднання культурних організацій в 11 містах України, які є на шляху цього культурного шляху. Ви можете бачити їх на екрані, ці всі міста? Так. І продуктом, власне, була ось така проморолик про культурну спадщину нашої мальовничої України. Зокрема, Андрій Герасимчук, мій колега, власне, був в цій експедиції. Я думаю, він розкаже про певні елементи, етапи цієї подорожі. Давайте зараз згадаємо, як все починалося і, можливо, навіть з якого міста розпочали цей великий проєкт? Розпочався проєкт, напевно, все-таки з міста Дубна, де була зароджена ідея його створення, відповідно, пізніше написання. От, пізніше, звичайно, відбувся підбір виконавців, і, власне, відбулася експедиція. Слід відмітити, що нам дуже поталанило минулого року з погодою, тому що, по суті, всі ми були близько 12 днів, якщо не помиляюсь. Всі дні були сонячні. Один день десь там легкий такий дощик був. Щодня були зйомки? Да, тобто були щодня зйомки, тобто графік був досить насичений. Насправді, в Україні є що дивитися, є що зберігати, є багато культурних пам'яток. Хотілося, в принципі, захопити такі, чим більше, найбільшу кількість таких найбільш значимих, найбільш основних. І тому нам приходилось, наприклад, навіть в столиці, в Києві, розділятись на дві групи. Тобто, наприклад, фотограф отримав список об'єктів і їхав на зйомку. А я, наприклад, їхав уже з відеографами, де ми знімали дроном, як то кажуть, деякі цікаві моменти розрулював. Як от, наприклад, в Підгірці ми приїхали о 6 ранку, а важливо тут, що для фотографа піймати сонечко, схід і захід. Да? От, і ми приїхали, наприклад, в Підгірці о 6 ранку, а там виявилося, що пізніше ми вже з'ясували, що якби відкривається музей об 11. От, ми якби приїхали, поцілували браму закриту і вирішили все-таки
об'їхати, подивитися локацію. От. Там виявилось з стильної сторони, що було, ну, по суті, огорожене було, був вхід. Ми спокійно зайшли, оператор почав вже дрони піднімати, і тут до нас підбігла собачка, підбігли охоронці, от, і якби, ну, пояснили, що музей відкривається пізніше, от, але оскільки побачили, що, ну, ми якби що культурні люди з серйозним проєктом займаємося, от, ми якби все-таки нам вдалося здійснити зйомку пізніше, от, і таким чином є багато чудових світлин, і в тому числі промо-ролики. Пане Андрію, коли я переглядала цей ролик, не вперше виникає запитання, ось в Україні така велика сила селена різних пам'яток, які справді хотілося показати. Вам, певно, було непросто відібрати ті перлинки, які увійшли саме в це відео. І певно, що це була робота і рішення не однієї людини, хто приймав рішення, як ви вибирали об'єкти, хто працював, можливо, в комісії, в вашій експертній раді, яка ваша команда і як відбувався відбір? Ну, в першу чергу ми отримували інформацію, список об'єктів від наших партнерів на місцях, тобто в 11 містах. От, відповідно, згідно їхніх рекомендацій, окрім того, ми так само і з нашими колегами-науковцями спілкувалися, радилися, скажімо, як, ну, які об'єкти включити в першу чергу потрібно. І окрім того, цього року ми плануємо те, що не вдалося дозняти цього року в межах нашого, скажімо, тест-драйву, такого прес-туру по маршруту, також по мірі можливості, от, зробити, наприклад, фото там внутрішньої частини тої чи іншої пам'ятки, от, ну і плюс якісь туристичні локації нові додати. Якщо минулого року ви поставили таку велику галочку в графі «виконано», то чого очікувати цього року і, власне, на що акцентований цьогорічний проєкт, верніше, навіть частина проєкту? Це, певно, питання до вас. Так. Так, в наших планах продовжити роботу над розвитком інформаційних ресурсів. Це, відповідно, сайт. Інформаційний ресурс, який дозволяє будь-якому користувачу отримати інформацію про ту частину культурної спадщини, європейської дійсно спадщини, яку він, можливо, не знає або, можливо, хоче побачити, в тому числі і віртуально. Підштовхнула нас до цього, в принципі, і пандемія також цьому сприяла, тому що зараз більшість людей під час пандемії однозначно шукали, дивилися, де є якісь віртуальні тури, де є можливість побачити, сидячи вдома. Пішли в віртуальний світ. Так. А він виявився не таким широким. Абсолютно, абсолютно. І врешті-решт пандемія знову ж таки нас підштовхнула до того, що коли вона закінчиться повністю, я думаю, відкриються кордони, ми будемо мати що показати і пред'явити для будь-якого користувача, як для українського, який відкриватиме для себе Україну по-новому. Можливо, більшість людей, я впевнений, що багатьох цих пам'яток культурних вони не знають. І так само для іноземців, тому що надзвичайно важливо для іноземців зрозуміти їхньою мовою, прочитати, що можна побачити, яка інфраструктура і коротку інформацію для того, щоб прийняти рішення, чи варто їхати, чи ні. Для цього будуть різні варіанти, ви бачите, і відео, є і фото, і буде, власне, 3D-тур, який буде акцентуватися на кожному із міст, які входять до цього шляху. Для того, щоб максимально дати можливість людям побачити, спланувати, що, я думаю, скласти власний маршрут, можливо. Так. І ось дуже добре ви згадали за іноземців. Via Regia Ukraine – це частина міжнародного проєкту. Які країни ще є учасницями? Учасницями є 8 країн Європи. І, власне, цей шлях пролягає від Сантьяго де Компостела в Іспанії і простягається до Києва.
таким чином Україна, як поки що не асоційований член Ради Європи, повноцінний член Європейського Союзу, так, має все ж таки можливість долучитись до цього культурного шляху. І дуже добре це підкреслює намагання навіть влади підкреслити важливість для розвитку туризму саме культурних шляхів. Тому що 16 лютого 2021 року президент України підписав закон України про приєднання України до розширеної угоди про культурні шляхи Ради Європи. Шляхів культурних Ради Європи в Україні є три. Один з яких – Вігарегі. Дуже приємно, що реалізовуються такі проєкти, тим більше, що Великий Королівський шлях без України, він не був би Великим Королівським шляхом, зрештою. І ви колись розповідали, пане Андрію, що під час минулої експедиції і під час реалізації першого етапу проєкту Україною пройшли, подолали більше понад 800 кілометрів, так, і маршрут вийшов, ну, такий ємкий, зрештою, як і продукт. Який маршрут ви запланували цьогоріч? Цьогоріч ми, ну, скажімо, сам шлях Via Regia, він не змінюється. Тобто ми будемо рухатись тим самим маршрутом, але, скажімо, в нас будуть трішки інші акценти, плюс ми будемо, скажімо, вже звертати увагу і, скажімо, це все, звичайно, висвітлювати, рекомендувати потім туристам на нашому інформаційно-туристичному порталі, тобто, що стосується інфраструктури в тому числі і також туристичних, скажімо, якісь там, як зараз модно говорити, інста-точок, от, інста-місць в тому числі. Окрім того, в нас передбачено такий промо-тур, він же ж і тест-драйв буде, де окрім, скажімо, так само фотографів, відеографів, в нас передбачено ще кілька людей, ми хочемо залучити, скажімо, свого роду медійних людей, блогерів, які україномовних, звичайно, от, які мають аудиторію, тобто в нас будуть певні критерії по їх відбору, от, і які, скажімо, підсилять от, наш промотур в плані медійного, в плані висвітлення, висвітлення і, скажімо, ну, подальшої докрутки от самого маршруту. А як ви збираєтесь залучати іноземного туриста? Адже якщо ось україномовна аудиторія і Україна – це тут все зрозуміло, здається, без питання, всі один з одним комунікують, і коли здається, що в місті один одного всі знають, то люди, які цікавляться певними речами, туризмом, вони, певно, що для них і кордони області – це не кордони, всі комунікують. А ось залучити в Україну, про яку там розказували, то лякали одними речами, тепер іншими, і думають, і вагаються їхати чи не їхати, ось як ви їх збираєтесь переконувати, що таки їхати? Насправді, передумовою створення цього проєкту була подорож, я от, власне, мав візит до Лейпцига, на симпозіум Via Regia, який організовував наші німецькі партнери. Це Європейський культурний центр в Тюрінгії. І, власне, вони збирали всіх операторів, всіх представників з кожної з країн. Основний акцент був відсутність інформації про Україну, зокрема. І це правда, тому що ми думаємо, що ми знаємо про свою країну багато. А значить, і всі, певно, знають? Так, очевидно, ми вважаємо так, але насправді іноземці знають дуже мало. Особливо, ще якщо поляки знають більш-менш, бо вони сусіди наші, то німці знають самі основні факти. І відповідно, до речі, хочу сказати, не з самої позитивної сторони. Війна, Чорнобиль. І дуже прикро, що саме так асоціюється Україна в більшості німців. Так? Ну, тепер ще трішки з футболом. Так, ну, уже так, можна і так сказати. Але ми пишаємося тим, що саме цей проєкт є реальним для України. І, в принципі, саме цей шлях є інструментом, своєрідним інструментом, який зможе популяризувати нашу країну в Європі
і, власне, допоможе нам також і залучати через наших партнерів цільові аудиторії туристів. Для того, мені здається, ще потрібно не забувати, що ось дуже хороші наші матеріали в Україні, котрі готують про різні такі туристичні родзинки, а вони дуже часто не мають іноземного іншомовного супроводу, наприклад, елементарного перекладу англійською, німецькою, іншими мовами. Здавалося б, чим більше мов, тим більше користувачів в пошуці могли би це знайти, прочитати і захотіти приїхати. Так. Саме тому у нас сайт, а взагалі ми, це інформаційно-туристичний портал, після реалізації вже наступного етапу проєкту цього року, тобто він стане дуже масштабним. От, так он, він у нас на трьох мовах. Планувалася ще одна мова додатися іноземна, але, на жаль, ми мусили коригувати бюджет. От, і, скажімо, були певні невеличкі нюанси в процесі реалізації. От, тому цього року ми все-таки плануємо допрацювати цей момент. Окрім того, згадалось мені, от нещодавно до нас в замок приїжджала група з Республіки Польща. Туристи перша, по суті, можна сказати, після пандемії така група 14 чоловік. От, і от це, що ми говоримо, хтось не знає, хтось боїться, а хтось бере і їде. Тобто в них було організовано тур, здається, на 10 днів. Вони дуже багато міст Західної України об'їхали. І от, які їхні враження були? Враження в них, можна сказати, бомбезні. Тобто вони були взагалі все в захваті від наших сіл, від цих, вони заїжджали в глибинки. От, ну, вони дуже позитивні були, причому що це все люди ну, такого старшого віку вже поважно. От, але ну, настільки вони були заряджені позитивом, що ну, просто як тобто, не хотілося від них відходити навіть. Як ви самі розцінюєте перший етап реалізації і коли збираєтесь фіналізувати другий, коли його можна вже буде, як то сказати, побачити, оцінити, подивитись, почути? Щодо першого етапу, який закінчився минулого року, ми зробили важливі речі, але початкові. Тому, якщо ми діємо і плануємо системно підходити до цього розвитку туризму, власне, тому що Віарегія – це дійсно можливість України розвинути транскордонний туризм і підняти в'їзний туризм. Тому що один із варіантів – це коли турагентства працюють над виїзним туризмом, це курортний, то такий елемент, як в'їзний, певною мірою недооцінений. І зараз лише є дійсно хороші інструменти і можливості це реалізувати. Цьогорічний етап, він закінчиться, я думаю, що аналогічно в жовтні-листопаді цього року. Ми маємо виконати всі етапи і елементи плану заходів, які передбачені проєктом. Відповідно, тоді і зможемо презентувати наші напрацювання. Але варто зауважити, що коли ми говоримо про розвиток туризму системно, то це постійна робота. І ми плануємо, є плани на дальший, подальший розвиток. І надіємося, що це лише, знову ж таки, проміжний етап, якому ми маємо зробити максимум для розвитку туризму в Україні. Хочеться вірити, що в'їзний туризм, як ви кажете, в Україні тільки розпочинається. І ось на завершення розмови ваше бачення, чи попри всі виклики, попри всі економічні, теж такі не дуже подекуди хороші речі, все ж таки, попри все це, чи є майбутнє саме в'їзного туризму українського, ось ваша думка? Майбутнє однозначно є, тому що культурний туризм – це можливість представника іншої країни пізнати країну через її культуру. Оскільки Україна визнана багатьма іноземними інституціями цікавою для культурного туризму, має великий потенціал в цьому напрямку. Так, крім того, що ми маємо військовий конфлікт на Сході, крім маси інших питань, крім того, і пандемія прикрила, власне, можливість транскордонних подорожей, але ми працюємо над тим, щоб цей потенціал розкрити і в майбутньому ефективно його використати для досягнення цілей.
Окрім того, я б хотів додати, що найсвіжіший приклад вдалої реалізації промоції України на міжнародному рівні – це, я думаю, всі знають зараз про в'їзд іноземців, в тому числі з Еміратів, так, туристів, які вже добралися, от нещодавно я читав, до наших Карпат, які в захваті від Карпат, і вони якби створюють, як кажуть, є попит, є пропозиція, тобто навіть вже дублюються деякі таблички на арабській мові. Відповідно, вже готельєри задумуються над хоча б англомовним якимсь персоналом. Хочеться додати нарешті. Нарешті, так. І ну, ось це реальний приклад, в тому числі роботи Державного агентства розвитку туризму і, скажімо, спільної такої роботи. Ну, можна сказати, громадськості. Зрештою, ми бачимо приклади набагато менших країн, які стали успішними, знову ж таки, саме завдяки туризму. Так. І це факти. В деяких країнах бюджет складається там 60 і більше відсотків наповнюється за рахунок туризму. І та сама популярна, наприклад, Туреччина, популярна серед українців, тобто вона скористалася, до речі, пандемію, от, і я не пам'ятаю, яка кількість бортів з українцями цього року кожного щодня туди літало. І, ну, напевно, ще б хотілося подякувати всім, хто допомагав і допомагає нам в розвитку нашого проєкту, в тому числі і керівнику проєкту, директору нашого заповідника Леоніду Святославовичу, і нашим партнерам в містах і обласному управлінню культури, от, за сприяння. І, в принципі, простим, скажімо, громадянам, з якими ми зустрічалися і спілкувалися під час, в тому числі, експедиції. Підтримка – велика справа, і я вам щиро бажаю успіху у вашому проєкті. Нехай це буде один з багатьох етапів, із багатьох проєктів, які ви ще успішно реалізуєте. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалися Андрій Герасимчук, науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника міста Дубно, операційний менеджер проєкту, та Микола Мандзюк, менеджер проєкту Via Regia Ukraine, культурний та туристичний маршрут Ради Європи в Україні, а також завідувач відділу туризму менеджменту інвестицій Державного історико-культурного заповідника міста Дубно. Я ваша ведуча Наталя Демидюк. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Рівне Лайв», слідкуйте за нашими ефірами. Побачимось.